Димаш, депутатів Чернівецької міської ради на останньому засіданні сесії, не що інше, як спроба примусити мера до переговорів і поступок в конфліктних питаннях. На останню сесію не з'явилася велика група депутатів. На думку мера Олексія Каспрука, депутати хотіли зірвати засідання, щоб воно не відбулося. Для того, щоб ми перестали там вимагати у депутата Бишлія повернути квартиру, яку він незаконно отримав. Це ситуація пов'язана із депутатами, які мають відношення до організації там злочинних схем на ринку біля Зеленого, точніше на торгівлі біля ринку на Зелені, і таке інше. Хочу чітко заявити, ні з ким, ні про що домовлятися не буду. Мер заявив, що місто готується до зими і потрібно звикати жити в умовах жорсткої економії енергоносіїв. Чи будуть відключення електроенергії, з впевненістю ніхто не може сказати, навіть місцева влада. Постачання електроенергії залежатиме від роботи теплоелектростанцій, які працюють на вугіллі. Єдиний спосіб уникнути енергетичного колапсу у Чернівцях – це своєчасна оплата за спожиту енергію і центральне водопостачання. Звертаюся до чернівчан. Погасіть хоча б, хто може, частково борги по за воду. Населення міста винного водоканалу близько 7 мільйонів гривень. Це значною мірою перекриває ті потреби для того, щоб водоканал не був відключений і мешканці верхніх поверхів міста знову не лишилися без водопостачання. Злісних неплатників за воду у Чернівцях будуть відключати від водопостачання. На це є технології навіть для багатоквартирних будинків. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачов, Чернівці ТВ.